Ну, а незабаром почнуть тестувати на витримку прихильників оковитої. Чи здатні люди втриматися вночі і не побігти у кіоск за спиртним? Ну, ще не факт, не факт. Багато невідомих у цьому рівнянні. Хотілося б, щоб це рівняння завершилося на користь тієї ситуації, яку нині маємо, бо заборона на алкоголь є. Існуючої формули. Так, але ось, ну, справді, нічна п'ятика може повернутися. Заборону на продаж алкоголю в нічний час хочуть скасувати. До окружного адмінсуду Києва звернулася Державна регуляторна служба. На думку її представників, рішення про заборону на продаж спиртного вночі міська влада ухвалила з порушенням норм законодавства. Наразі у суді вирішують, чи відкривати справу. Нагадаємо, що у вересні 2018-го Київрада заборонила продавати алкоголь з 23-ї години вечора до 10-ї години ранку у кіосках і магазинах столиці. А чому Державну регуляторну службу зацікавило це лише тепер, невідомо. Будемо дізнаватися. Ну, звісно, нашу команду це теж зацікавило, тож ми вирішили долучити до цієї бесіди експерта Владислав Трубіцин, депутат Київради від фракції «Слуга народу» і голова постійної комісії з питань підприємництва, промисловості та міського благоустрою. Вже з нами на зв'язку. Владиславе, доброго вам поки що ще бачу дня. Вітаю, вітаю всіх. Отже, Владиславе, роз'ясніть, будь ласка, про яке саме конкретне рішення Київради йдеться, тому що знаємо, що воно було ще в 2016 році, одне таке рішення про заборону, а потім у 2018. І якого б це рішення не стосувалося, ось цей позов судовий, чому аж зараз, у 2021 році, вирішили братися за цю постанову? Все ж було нормально, і тут от проходить час, чому зараз? Чому зараз? Ну, я хочу почати з того, що взагалі я вважаю цей проєкт рішення Київської міської ради попереднім скликанням дуже гарним та продуктивним, тому що боротьба з пияцтвом, вона дуже актуальна на сьогоднішній день на теренах нашого рідного Києва. І я особисто, як депутат, як голова постійної комісії, усіляко підтримую ініціативу заборони продажу алкоголю уночі. Тому що це наша молодь, це наше майбутнє. Я за те, щоб люди п'ячили, як умога менше. І це для мене дуже важливо. І важливо для усіх киян. Тому що ці кіоски, ці магазини, які раніше пропонували алкоголь вночі. Алкоголь – це завжди проблема. Проблема і стосується яка і криміногенної обстановки в місті Києві, тому що люди під дії алкоголю часто порушують навіть і закон. Ну, але що сам, ну, що стосується, власне, самого позову Державної регуляторної служби? Що не так? Тому що вони вказують на те, що там якесь порушення законодавства. Яке? Ви знаєте про це? Я вважаю, що це лобіювання тих структур, які виробляють алкоголь, так, та тих підприємців, які хочуть і надалі займатися продажем алкоголю уночі, у день. Це сутуло комерційний інтерес, я вважаю так. Владислав, але ж я взагалі розумію, що це неможливо. Якщо є така ініціатива, вона дуже гарна, вона змістовна, я усіляко буду її підтримувати. Тобто, що я маю на увазі, протидію продажу алкоголю у От, Владиславе, дійсно, висновки, про які ви кажете, про лобіювання, вони напрошуються доволі логічно. Але попередньо, перед тим, не було ніяких протестів, ніякої незгоди з боку підприємців тих самих, про те, що вони нібито несуть збитки через те, що їхня продукція вночі не продається. Чому так раптом, якщо все було так тихо, всі з усім погоджувалися, зараз хтось активно почав, ви вважаєте, хтось таємно про це просить? Ні-ні, друзі, зрозумійте, кулуарно, дуже довго вже точиться питання, і його усіляко лобіюють групи, інтереси, які були порушені. Це і великі торгові сеті, маркети, супермаркети, та взагалі нічні там навіть кіоски, які, не кіоски, а, як то кажуть, такі споруди, да, які торгують алкоголем уночі. Вони, ну, вже до мене, ну, як мінімум раз 8-10 зверталися з цього приводу,
Але я взагалі казав завжди, що це неприпустимо і це дуже гарна ініціатива. Є лобізм здоровий або ж нездоровий, це на розсуд громади. І він є, він присутній і на сьогодення. І дуже багато людей зацікавлених у продажу алкоголю вночі, але ж я вважаю особисто, що це неможливо, і це дуже гарна ініціатива, те, що ми заборонили продаж алкоголю вночі. Дивіться, і пропоную усім містам України також заборонити це неподобство. Про міста України відомо, щоб більше 15 міст, ну принаймні 15 обласних центрів, так точно, підтримали таку ініціативу, і там теж заборонений продаж алкоголю з 23 до 10 години. І якщо вже більша частина країни прийняла таку норму, чому у Києві вже вдруге беруться її скасувати? У 2019-му теж була ще одна спроба. Чому в Києві норовисті такі? Тому що Київ – це мегаполіс, і це дуже велике місто, розумієте? Ну, зрозуміло, гроші тут більші, ніж аби де. Звичайно, звичайно, гроші вирішують усе. Тобто, але все-таки хочу повернутися до першого питання. Стосовно норма 2018 чи 2016 року, про яку зараз йде мова про позов? Бо зараз йде мова про норму 2018 року, коли Київрада з шостої попитки, якщо я не помиляюсь, усе ж таки заборонила продаж алкоголю. Там були рішення суду, там чого-то тільки не було взагалі. Але ж я вважаю, це дуже гарна ініціатива. Ми з вами погоджуємося. Глядачі можуть мати іншу думку, можливо, зможуть її написати. Поки що вам на цьому дякуємо. Владислав Трубіцин, депутат Київради від фракції «Слуга народу» і голова постійної комісії з питань підприємництва, промисловості та міського благоустрою. Дякуємо вам.